Вітаю, тиждень добігає кінця. Це означає, що час планувати дозвілля, і ви на правильному каналі, адже в ефірі «Правди тут» Арт-Афіша. Інформаційно-культурний блог із добіркою цікавих івентів нашого міста. Мене звати Любов Ступчук, і ми починаємо. Сьогодні відбудеться концерт «Spiritual Leftovers» Фітману Домерджі. Львів'ян запрошують на благодійний «Миколайк Фест». Курбаси представлять «Christmas Edition». Запрошуємо на концерт «Spiritual Leftovers» Фітману Домерджі. Двоє музикантів безліч разів брали участь у мультикультурній події «Voice Singers» у Польщі, де вони познайомилися з відомими українськими музикантами Анастасією Литвинюк та Ігорем Гнидиним. Саме там і народилась ідея створення проекту, і відбувся перший концерт. Джаз-без музиканти презентують матеріал, що війде до першого альбому. Це буде музика, інспірована книгою Італо Кальвіно «Невидимі міста». Насолоджуйтеся подією вже сьогодні у Fest Republic. Початок 19.00. Старому Леву 17 років. Видавництво запрошує читачів на родинне свято, на якому чекає безліч майстер-класів для дорослих і малюків. Зустрічі з письменниками та ілюстраторами, розіграш суперпризів, знижки на книги до 50%, інтерактиви, танці та забави з аніматорами. Завітайте на день народження Старого Лева 16 грудня з 12 по 18.00 у Fest Republic. Струнна казка на сцені Львівської опери. У програмі концерту твори Єфрема Подгайца та Петра Чайковського у виконанні барокової капели Національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Диригент Олександр Брусіловський з Франції. Дійство відбудеться цієї неділі, початок 15.00. Музичний двобій за віру у добро і святого Миколая. Капела «Дударик» у супроводі рок-оркестру представить улюблений львів'янами дитячий мюзикл казку «Пригоди святого Миколая». Незабаром стіни Довженко центру заполонять ангелята, чортенята і кіт, які є героями чарівного дійства. Музичний супровід буде не менш яскравим. Легендарні світові хіти Джеймса Брауна, ACDC, Queen, Адель за аранжування Дмитра Кацала та Володимира Заборовського. Дійство відбудеться 18 грудня, початок 16.00. Благодійний Миколайк Фест. Атмосферу свята задаватимуть лірва, хрущі, троєзілля та покидьки. За кошти, отримані з продажу квитків, закуплять солодощі, іграшки, засоби гігієни та канцелярське приладдя для дітей з багатодітних та малозабезпечених родин Львова. Провести казковий вечір під запальну музику, підтримати магію свята та допомогти чудотворцю, підготувати подарунки для потребуючої малечі можете 19 грудня в нічному клубі «Пікасо». Початок 19.00. Сильвестрові рефлексії на сцені Львівської філармонії. Цей проект з'явився 4 роки тому і невпинно набуває популярності. Його авторами є улюбленці міста Лева, віртуози Львова. В програмі концерту тематичні різдвяні твори європейських класиків. А ще на вас чекають безліч подарунків. Отримати свій сільвестровий сюрприз маєте нагоду 21 грудня о 19.00. Львівські митці наповно готуються до зимових свят, як от курбаси, які представлять для вас концерт «Christmas Edition». Програма поєднає колядки і щедрівки цілої України. Інструментам колектив відроджує давні сезонні музичні ритми, додаючи їм шарму сучасності. Дійство відбудеться 25 грудня у Львівській опері, початок 19.00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!